У виставковому залі цокольного поверху обласного краєзнавчого музею представлені 27 картин запорізького художника Мирослава Добрянського. Усі, крім однієї, надав директор культурного центру «Хортиця» Валерій Козирєв. 25 лет мы их коллекционировали. 25 років ми картини колекціонували, адже Мирослав – мій товариш, мій друг. Ми разом вчилися 49 років тому на історичному факультеті. Чому вирішили зараз виставити картини? Україна сьогодні трохи хворіє духовно, а ці картини зображують той період історії Запорізького краю – козацтва, чумацтва і кобзарства, коли сильні люди боролися за волю і незалежність, яку потрібно сьогодні мати. Картини, що на виставці, написані протягом 36 років, каже художник Мирослав Добрянський. Зацікавився козацькою епохою у студентські часи. Спочатку творив у графіці, а з 80-х років почав більше працювати у живописі. Всі ви знаєте Дмитра Івановича Яворницького, видатного українського вченого. І він написав таку фразу, чи вірніше, такі слова. «Я зійду зі свого шляху у бік, щоб дати дорогу молодій силі, якщо вона того забажає, продовжити таку любу моєму серцю справу». І тоді я скажу так, ще не вмерла козацька сила, ще не вмерло козацтво, воно розіллється буйним світом по всій землі, розіллється широкою повінню по всьому світу і буде жити в серцях молодих поколінь, допоки світитиме ясне сонце. Я ці слова прочитав досить давно. І коли починав, я не розумів, в принципі, те, що він мав на увазі. Але прийшов час. У 2013 році Мирослав Добрянський створив картину «Тарас Шевченко на Хортиці». Зобразив постать українського поета, прозаїка, драматурга, коли він був на острові. Поруч із Тарасом Шевченком – хлопчик. Це він у дитинстві, а поряд – його дід. На другому плані, ніби на хмарах, зображені козаки та образ молодої дівчини – це Україна, каже Мирослав Добрянський. За його словами, відтворив Шевченка не таким, яким його можна побачити на інших картинах. Ще була моя жива мама, і коли вона дізналася, що я буду малювати Шевченка, вона сказала, не малюй його так, як малюють художники, з-під лоба чорних брів, там очі такі, малюю по-іншому. Елементи цієї картини – це теж символічно. Починався 13-й рік. Ще не було Революції Гідності, ще не було нічого такого, да? А в мене якесь було передчуття погане, що щось станеться таке. І там козаки сумують за Січчю, оцей сум я передавав на другому плані. Доктор історичних наук Володимир Мільчев каже, картини, представлені на виставці, надзвичайно історичні. Такі картини могли з'явитися тільки з-під пера художника, з-під його пензля, який сам є істориком за освітою, який перший, ніж створити якийсь образ, він перечитав масу історичної літератури, переглянув автентичних зображень тієї доби і якось синтетично, пропустивши це все через свій талант, взяв і випуснув це все на картину. Понравились, звісно, всі роботи. Сподобались, звісно, всі роботи. В мене очі розбігаються. Художник чудовий. Я не історик, але написано так, що дуже схоже на правду. І озброєння, і одяг. Виставка «Запоріжжя. Колиска козацтва» у картинах Мирослава Добрянського діятиме у краєзнавчому музеї до 8 листопада. Вхід платний. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.